Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юра Хвостенко. Більшість населення Донбасу – етнічні росіяни, і війну Росія почала нібито, щоб їх захистити. Повірили? Насправді це міф і ключові тези російської пропаганди. Для создания Советского Союза исконно русские территории, которые к Украине вообще не имеют никогда не имели никакого отношения. Все при Черноморье, значит, западные земли российские были переданы в Украину. Спробуймо разом зрозуміти, чи справді більшість людей на Донеччині та Луганщині – росіяни. За даними російського вченого Володимира Кабузана, українці у 18 столітті складали більшість населення Південного Сходу України. Найбільше українців було в 1745 році – 96%, найменше – у 1779 році – 64%. Росіяни при цьому в жодному з повітів не мали більшості, а іноді навіть не були другими, поступаючись, наприклад, німцям. Згадаймо про Остгейм. Сьогодні це окуповане бойовиками Бойківське. Колись село було центром поселень німців-менонітів, або Бахмутський повіт, де німці заснували Нордгейм, Кленлібенталь, Нойбах, Губенфельд. Крім німців, на Донбасі жили греки. Російський уряд насильно переселив їх з Криму до Приазов'я. Ностальгуючи за домом, вони називали села і міста Донбасу такими ж назвами, як у їхньому рідному Криму – Мангуш, Сартана та Ялта. Та все ж століттями на Донбасі переважали саме українці. Згідно з переписами населення у Донецькій області від 1926 року до 1989 року етнічних українців було від майже 62% до 51%. Росіян за той самий період від 25% до 44%. На Луганщині українців було від 68% до 52%, росіян від 28% до 44%. Російське населення збільшували навмисно. Радянська влада знищувала українську культуру в селах та русифіковувала міста, заселяючи їх робітниками з Росії. Яка ж ситуація зараз? Згідно з останнім переписом населення, який проводили у 2001 році, етнічних росіян знову менше, ніж українців. У Донецькій області – 38%, у Луганській – 39%. Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». У попередній програмі ми розказали про рідну мову Донбасу. Слідкуйте за нами у соцмережах, щоб подивитись усі випуски.